Привіт всім! Дід впливової онуки Вітольд Фокін пішов. Він пропрацював у мінській ТКГ ще менше, ніж Сергій Сивохо в РНБО. І хоча перший – типовий представник партійної номенклатури, а другий – КВНщик, політично вони з однієї грядки, одного поля ягоди. Вони були призначені лише з однією метою – говорити ротом про російські меседжі, які озвучувати владі не комільфо. Жодного підтвердження того, що там йдеться війна між Росією і Україною, поки що я не бачу. Тому, коли ви запитуєте, чи питають у них перед прийомом на роботу, чий Крим і хто воює на Донбасі, відповідаю. Питають, і за відповіді на ці питання їх і беруть на роботу. Правда, зовсім не зрозуміло, чому Україна повинна платити за таку дипломатичну роботу, якщо з такою ж позицією в мінській ТКГ вже присутні росіяни і представники ОРДЛО. Про що вони там між собою дискутують? Про те, хто Росії – Україна, брат чи сестра? Чи хто населяє Україну? Фашисти, нацисти? Чи коректніше зупинитись просто на терміні «бандерівець»? До речі, якщо Сивохо звільнений з РНБО без жодних пояснень, то причини відставки Фокіна Зеленський уточнив на своєму офіційному сайті. Він там досить розумно пояснив, що представляти державу на переговорах – це не привід висловлювати свої якісь політичні погляди, а це обов'язок служити державі і висловлювати її офіційну позицію. А офіційна позиція держави така – Крим тимчасово окуповано, а шлях до звільнення Донбасу лежить через його деокупацію і повернення контролю над українсько-російським кордоном. Пояснення причини звільнення – це, звичайно, добре, але хотілося б також знати пояснення причини призначення цих персонажів на такі високі посади, від яких залежить доля військових і цивільних на Донбасі взагалі – майбутнє всієї України. Судячи з публічних заяв президента, він сподівався, що Фокін, як і Сивохо свого часу, будуть налагоджувати діалог з мешканцями Донбасу, як підконтрольного, так і непідконтрольного. Чому в голові Зеленського це склалося в якийсь єдиний пазл? Ну от Сивохо, він хоча б народився в Донецьку. Ну, оскільки коло знайомств в Зеленського специфічне, то очевидно, от він згадав, хто там якось пов'язаний з Донецьком, згадав свого друга, наставника Сивоху, і от відповідно в нього цей пазл таким чином склався. То от з Фокіним все складніше. В Донецьку він не народився, він з Дніпропетровщини. Єдині точки дотику з Донбасом у Фокіна – це те, що він при Хрущові і Брежневі, ну можете собі уявити, коли це було, він працював на вугільних підприємствах Луганщини. Але вже в 70-х він перейшов на більш затишну номенклатурну роботу в Київ. Можливо, на Донбасі справді мало що змінилося з 1971 року, але ж не настільки, щоб призначати на такі посади людину, яка мала справи з Донбасом півстоліття тому. Президент сподівався, що Фокін буде вести діалог з такими ж крепкими хазяйственниками Донбасу, як от він сам. Можливо, з товаришами по соцзмаганню. Але чомусь є сумніви, що товариші по соцзмаганню Вітольда Фокіна не те, що дожили до наших днів, а що вони до 50 років своїх дожили. Якби Фокін працював на шахті в Луганську, то я впевнена, що він би не побачив ні гласності, ні перестройки, ні внучки Маші. Що вони знайшли спільну мову з Андрюшею, з Андрієм Борисовичем? Як вони можуть закінчити цю війну? Кончить цю війну. Якщо говорити серйозно і без тролінгу, то Вітольд Фокін, може, навіть і мужик непоганий. Кажуть, вірші з дитинства пише, і навіть вже в глибоко пенсійному віці переклав українською мовою поему Пушкіна «Руслан і Людмила». Вітольд Фокін. Переказ поеми Олександра Сергійовича Пушкіна. До речі, сюжет поеми Руслана Людмила розгортається не тільки у Лукомор'я з дубом зеленим і котом ученим, але й в Києві з печенігами там і так далі. А головного негативного героя поеми звати Карлик Чорномор. Але залишимо розбір смислів поеми пушкіністам і феміністкам. Головне, що можна не погодитися з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, який назвав Фокіна мерзотником,
за заяву про невизнання війни Росії проти України. Я впевнена, що таких дідів в Києві, особливо в районі Печерська і Липок, можливо, навіть які працювали в 50-х роках на Донбасі, є немало. І більшість з них, мабуть, черпають інформацію про світ з програми «Время», вона, до речі, існує по сьогодні, і мають приблизно такі самі погляди. І зовсім не їхня вина, що серед їхніх товаришів з армії ніхто голими руками не брав російських грушників чи бурятських танкістів під час війни на Донбасі. Ну, просто так склалося їхнє життя. Вони не ховали рідних, їхні діти не пішли на війну, онуки не пішли на війну. Ну, так склалося життя. Це не їхня, мабуть, провина, а провина тих, хто назначає таких, як Фокін, на високі посади, особливо пов'язані з війною і Донбасом. Повернімося до самої Мінської ТКГ на чолі з Леонідом Кравчуком, який спочатку заявляв про те, що хоче бачити в складі Мінської ТКГ Фокіна, а потім, після скандальних заяв цього персонажа, запевнив, що Фокіна йому просто підкинули на Банковій. Збоку тристороння контактна група виглядає трохи як лебідь, рак і щука. На чолі, як я вже сказала, перший президент України Леонід Кравчук, його заступник, профільний міністр і віце-прем'єр Олексій Резніков, дуже відомий і досвідчений адвокат. Також до складу Мінської групи входять двоє проукраїнських блогерів Донбасу – Сергій Гармаш і Денис Казанський. Інші прізвища, я думаю, вам мало що скажуть. Посилювати їх буде народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко, який увійшов до парламентської ініціативної групи з перезавантаження Мінської ТКГ. Він відомий, дуже успішний ресторатор. Лише його ресторан зміг працювати під час глибокого локдауну минулої весни. І не менш глибоке у Тищенка розуміння переговорного процесу. Я ще професіональний переговорщик. І знаєте, я йому вірю. Не всі колеги Микола Тищенка по бандитських 90-х змогли дожити до наших днів, тим більше не в статусі зека, а в статусі заступника голови президентської фракції. А про його глибоке розуміння ситуації на Донбасі свідчить не тільки метафоричне пояснення формули Штайнмаєра. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею впоратися? Вам треба інструкція. От я собі розумію так, що формула ця Штайнмаєра – це інструкція, як сідати за стіл переговорів. Одна з його дружин, зокрема нинішня, уродженка Донецька, і навіть жила там до початку війни, яку, до речі, сам Тищенко вважає братовбивчою. І тут же додає, що це при цьому війна за українську незалежність. Мені ж не 2 роки, завдаєте мені питання, як дворічному хлопчику. Про те, що Микола Тищенко – серйозний фахівець з питань Донбасу, свідчить хоча б меню його ресторанів. Ну, наприклад, в деяких з них подають вареники з фуагра. Я впевнена, що ніде, крім Донбасу, таке не оцінили б. Ну, або на холодні закуски подають традиційну донецьку закусь, мариновані сливи. Взагалі в політичному Києві усі заклади Тищенка високо цінуються і мають довіру серед представників усіх фінансово-промислових груп. Тверк у виконанні пана Тищенка, я впевнена, ви вже роздивились з усіх сторін. Інші його медіапрояви не менш яскраві. Чоловік-паук, да. Я тепер не слезу. У мене є своя версія, чому Тищенко з'явився на донбаському треку. Вона дуже прозаїчна, якщо не сказати побутова. Переговори на Донбасі ведуть не фахові дипломати на ставці у держави, а по суті волонтери. Я знаю, що за попереднього президента деяким з них не компенсовували навіть витрати на перельоти і проживання в Мінську чи Берліні, там, де проходили переговори. Поки там був Леонід Кучма, підозрюю, всі витрати брав на себе бізнесмен Віктор Пінчук, підприємства якого мають традиційні історичні зв'язки з Росією, там їхні ринки збуту, і він кровно зацікавлений в мирному вирішенні проблем з Росією, настільки, що свого часу зі сторінок впливового американського видання навіть пропонував продати Крим
в обмін на те, щоб війна на Донбасі припинилася. Президентської пенсії Леоніда Макаровича Кравчука на організацію роботи Мінської ТКГ точно не вистачить. Тому я впевнена, що проблема фінансування тристоронньої контактної групи в Мінську стоїть для Банкової досить гостро. Про це свого часу прямо говорив колишній представник Мінської ТКГ Роман Безсмертний. Літаєте за свій рахунок, ви знімаєте готель за свій рахунок. Квитки ми купували за свої кошти, попередній раз мені не відшкодовували. Фінансові можливості Миколи Тищенка тут, звичайно, пригодилися, не кажучи вже про його можливості з організації кейтерінгу. Ну, але це, повторюся, це мої особисті припущення. Зрештою, в Путіна ж є свій ресторатор Пригожин. Ну, от в Зеленського є свій Тищенко. Стосовно того, ким ще можуть посилити Мінську переговорну групу, то сьогодні всі обговорюють можливе призначення на посаду її спікера, відомого українського дипломата, представника дипломатичної династії Маркіяна Лубківського. Принаймні, сам Лубківський сьогодні це підтвердив низці медіа. Він заявив, що його запросив в переговорну групу Леонід Кравчук. Лубківський вже працював у гарячих точках, він був дипломатом під час війни в колишній Югославії, потім був послом у Республіці Хорватія і, до речі, був речником МЗС в той час, коли відбувалося протистояння за косу Тузлу. Це його устами Україна погрожувала тоді Росії. У 2004 році, перебуваючи на посаді речника Міністерства закордонних справ України, перейшов на бік революції, а в 2014 році працював в СБУ. Досвідчений, крім того всього, також політик. Сергій Лещенко свого часу називав Маркіяна Лубківського кумом регіонала Клюєва і людиною з орбіти Фірташа Льовочкіна. Сергій Льовочкін, нагадаю, представляє одне з крил проросійської партії ОПЗЖ в українському парламенті. Зокрема, те крило, яке перебуває у конфронтації з групами Медведчука і Рабіновича. Але на відміну від того ж там Фокіна, Сивохи, Тищенка, Маркіян Лубківський завжди виступав з тверезими оцінками подій на Донбасі. Він критикував надання особливого статусу Донбасу, виступав за законодавче закріплення понять «війна», «окупація», «агресор». І з Донецьком свого часу був тісно пов'язаний через роботу над чемпіонатом Євро-2012. Словом, коли мінські переговори переселяться в місто Відень, в одного українського олігарха, фактично ув'язненого цим містом, можливо, дозвілля стане трохи яскравішим. Ну, а нам буде про що поговорити. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночки, тисніть лайки і найближчим часом ще побачимось.